як довго ми ще будемо це бувати? Ви пам'ятаєте ситуацію? Так. Та справді, якщо тут також наступальні свято залишили, тому що медичні реформи розглядаються варіанти закриття цього закону. Шановні члени, згодом на ваш розгляд подивитися перегорішення про вирішення питань, пов'язаних з захистом прав дітей. На комісії з питань захисту прав дитини були розглянуті ряд заяв на прийняті відповідні рішення, які викладені даному проєкті. Прошу підтримати даний проєкт рішення. Які зауваження? До запуску. Наступний. Про продовження терміну перебування малорідних дітей з Ковгрон Аліни, з Ковгрон Семена і з Ковгрон Миколи на дитячому будинку Оранта в зв'язку з важким матеріальним становищем їхньої одинокої матері з Ковгрон Ірини і перебування їх в декретній відпустці в зв'язку з народженням малорідної дитини без гадки. Та, відповідно, в неї нема особистого власного житла. Це дитина вже сама в неї. Повертати дітей це буде просто трошки проблематично, тому що вони не будуть забезпечені належною доглядою матері, а в дитячому будинку Оранта краще буде її. Крім того, мати було попереджено, що ми на цей період часу, щоб вона знайшла інше житло, більшої по площі, щоб можна було повернути матері. Це останній раз продовження терміну закладу. Політики будуть ставлено голосування. Хто за? Дякую. Наступний з додаткових. Розняття статусу дитини плану та півстопіклування Ткачової Дарини і Ткачової Мар'яни. Нас в Дрогівському міському суді 10 березня відбулося засідання суду щодо усиновлення двох малолітніх дітей іноземцями. Рішення суду вступило до негайного виконання. І відповідно до цього ми знімаємо статусу позбавлення батьківського піклування в зв'язку з тим, що вони усиновлені. Це процедурно відповідно до чинного законодавства. Є зауваження? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне про відчислення малолітніх дітей Ткачової Дарини, Ткачової Мар'яни з дитячого будинку Оранта. Це були розбаванці дитячого будинку Оранта. За скеруванням Мінсоцполітики були скеровані іноземці, вони були дороги постановлення. Це додатково. Рішенням суду їх постановили і процедурно ми відчисляємо. Є зауваження, застереження? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Добре. Дякую. Все наступне, будь ласка. Питання про зазначення акту до визвіду системно збережених площ. Тому йде про земельну ділянку площою 7255 метрів квадратних на вулиці Московська 71, яку орендує, мав би сплачувати підприємець Лаврець Ярослав Васильович. Дане питання розглядалося на комісії при укладенні списку. Є складений акт, введені всі розрахунки. Прохання повірити, як проголосувати на той задачу подачу суд матеріалів. А де вона по факту знаходиться? На складенні Московській, там де до. Перед восьмом зліва, на Володимир Дзянка. За ніганою до Кольов'янки? Так, за переїздом з нього далі. Там сума 32 тисячі гривень, але це є сума до 1 січня цього року. Ми потім донарахуємося за ці 3 місяці, там буде виділено набагато більше суми. Тобто на даний момент була проблема з Держземагентством про видачі довідок про нормативну грошову оцінку, тому ми тільки по 1 січня рахували.
Є зауваження, застереження? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне проект рішення про надання дозволу на проведення невід'ємних покращень. Звернувся спортивний клуб «Еней», який орендує приміщення в бані «Антей» по вулиці Лепко 9-1 в бані на покращення і підприємне «Спайчак» по Шашкевича 28. У нас всі необхідні документи, станом на сьогодні вони не мають заборгованості по сплаті, тому виносимо розгляд членів виконавчого комітету. Є зауваження, застереження? Ставлю на голосування. Хто за? Доброго дня. Пропонується вашій увазі проект рішення про зміну до нормального житлового приміщення. Є зауваження, застереження по цьому питанню? Шановні члени, немає, ставлю на голосування. Хто за? Наступне проект рішення про зарахування абонемент та відмов зарахування на квартирний облік у нашому комітеті Громадської міської ради. Є зауваження, застереження по даному питанню? Кому відмовляємо? Відмовляємо громадянці Бігуняк, яка фактично проживає в місті Дрогобичі з 19 грудня 2019 року, і ми не можемо її поставити на облік, тому що треба проживати в місті Дрогобичі не менше 2 років. Так, звідки вона приїхала? Село, яке село Дрогобицьке, я не пам'ятаю, що село. То її прописали в квартирі, так? Так, її прописали в квартирі, вона фактично не власниця, це її знайома, але в селі лишився мешкати її син з сім'єю, ну щось там, не знаю, ситуація. Але що під норми, які дозволяють поставити її на чергу місто Дрогобичі, вона вкладає риску з тим, що вона не проживала в місті Дрогобичі останні 3 роки. І не є переселена. Ставлю на голосування. Хто за? Наступний, будь ласка. Наступний проект рішення про надання тимчасового користування житлових приміщень з фонду житла для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Це ці дві квартири, які минулого року придбали. Ми їх на комісії визначили дві сім'ї, які ті квартири надали. Є зауваження застереження? Нема, ставлю на голосування. Хто за? Наступний проект рішення про взяття на облік у виконавчому комітеті Громадської міської ради громадян, які потребують надання житлового приміщення з фонду житла для тимчасового проживання і внесення змін до будову справу відображення. А це бачення не слишком? Прошу? Це бачення, тобто ще не слишком. Це є внутрішньо переміщені особи, тому що ми плануємо ще дві квартири закупляти і формуємо чергу. Є зауваження, застереження? Ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне проєкт рішення про списання з балансу багатоквартирних будинків. Це 5 будинків, це все за заявами співвласників. Прошу? Ну, вони будуть створювати або СББ, або просто іншу форму. Просто з балансу, що ми маємо підприємство. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне проєкт рішення про встановлення дорожніх знаків на вулиці міста. Це фактично всі ці знаки, які перечислені в проєкті рішення, вони стосуються цієї парковочної зони для забезпечення функціонування, для забезпечення одностороннього руху в мікрорайонні вулиці Лисика. Це про виїзди, транспортування центральної зони. Є зауваження? Ну тоді ви вже вирішуєте всі правки, доповнення і так далі. Хто за? Щоб ви розглянули на комісії по координації дорожнього руху можливість та доцільність перенесення пішоходу зебри на вулиці Мазепи, тобто з Лесі Українки поворот на Мазепи, там такий є кут, що зразу повертаєш і просто пішоход впирається. Так само є звично головню, як спускаєшся на вулицю Самівську, поворот на Сагайдачі. Я просто пішоходи. Незручно буде. То й курчу, що обговорення попали на сесії, тоді говорили. Дивіться, ми це питання розглядали на комісії, що стосується вулиці Самівської з Сагайдачною. Фізично його неможливо там перенести, тому що стоять світлофори.
Світлофори мають, ну, місце знаходження. Метри мають певні бути, так, світлофори? Ну, так, так, і вони перенести, тобто пішохідний перехід за світлофор не можна поставити. І десь там його розмістити, ні, ну, все одно це є... Змініть функціонування світлофору. Світлофор дає зелене світло, ви повертаєте вправо. Зараз воно йде, на мазета є саме світло. Розумієте, одночасно дає зелене світло автомобілісту, який рухається зверху, і пішохіду дає зелене світло. І тому тут попадає два зелені світла, розумієте, і така ситуація. Тоді міняйте, тоді нехай тоді розрив буде більший, будемо стояти більше, але не попадемо. Це є чотирьохсторонні, ну, чотирьохдоріжні перехрести. Це трьохдорожні перехрести, і тому там та ситуація повинна бути. Товариство, Мар'ян Ярославович, дайте я дозволю вас захистити. Ну, ви таке враження, що ви їздите без виду неділі, вибачте за зусиль. А як ви їздите по Європі, скажіть, будь ласка? Там, де є ще, крім того, велосипедна доріжка, і треба подивитися в дзеркало, щоб не збити велосипеда. Який їде прямо на це? І пішохідні переходи не стоять за 15, за 20, за 30 метрів від повороту, а стоять прямо на повороті. І разом з тим нам не заважає, ми зі всім погоджуємося. А тут виявляється, та не ганяйте з повороту, та ви йдіть спокійно, знаєте, що там є пішохідний перехід, пропустіть пішохода, рухайтеся далі. Інша ситуація. Пам'ятаю, ми про то говорили рік чи два тому. Це пішохідний перехід внизу по вулиці Стрийській нижче 4-ї школи, який в темну пору доби не освітлений по сьогоднішній день. Там не видно пішохода, особливо в мокру погоду. Наступне зауваження. Вулиця Грушевського. Я не говорю про ті пости, які вже є щодо руйнування асфальтного полотна по вулиці Грушевського, яка відремонтована аж минулого року. Вже пішли тріщини. Але, наприклад, от буквально вчора, з розрахунку на те, що відремонтоване асфальтне полосо, так, він звернув увагу, аптека біля універмагу. Решітка водостічна опущена на 20 см нижче від асфальтного полотна. Ніхто не звертає увагу, всі кладуть бруківку, а та решітка далі є опущена внизу. Зверніть увагу на пішохідний перехід, який є завищений біля нафтового коледжу. Бруківка почала вже просідати і руйнуватися, сам почав перехід. От на такі речі треба звертати. Гарантію на ті об'єкти, звичайно, що зараз погодні. Так, є гарантія, то будь ласка, то буде виставляти. На ті тріщини, на асфальті, на ту бруківку, це однозначно. А на мазепи світлофора немає, так? Ні. На мазепи... Десь будинки на мазепи, там Ми зараз замовили проект, щоб там поставити світлофор і синхронізувати його з тим світлофором біля рукавички. І така сама ситуація перехрестя Січових Стрільців Лесі Українки, вулиці Івана Франка. Там світлофор стоїть роками, ви постійно говорите про те, що нема коштів, щоб його реанімувати. Ну, то я не знаю, яке з тих перехрестів є, ну, більше завантажене. Але те, що там твориться на тому, тим більше, як ви вже нанесли ту розмітку, яка там є, я їх постійно критикую і буду продовжувати критикувати на тому перехресті. Але той світлофор треба запускати, тому що ви з Лесі Українки запустили рух транспорту в одну сторону по одній вузькій полосі, вони збиваються в довгу чергу, і випустити транспорт, який рухається по Січових Стрільців, є доволі важко. Особливо, коли треба здійснити поворот наліво. Така сама ситуація з тамтої сторони з вулиці Івана Франка. Мені здається, той світлофор треба запускати. Та ми готові без проблем замовити проєкт і зробити цей світлофор. Просто чи в нас то вийде зробити? Та я знаю, за три роки, що говоримо, вже воно могло вийти. Добре. Зауваження логічні, будемо пробувати ще їх це. На Лесі Українки зі сторони напроти банку Лівів. Там стоїть знак «Зупинка заборонена». От з тої сторони від Тусте. Так. Я рахую, що вона не доречна. Там же місце. Я від банку, там стою. Для чого? Ми свідомо робимо. Там стоїть ямка таксі і зупинка заборонена. Стоїть знак парковка, яку таксісти собі самі поставили без дозволу і стоїть знак. А як тут таксі? Там можна таке свій поставити? А біля 24 теж без дозволу поставили, так? Біля 24 там якраз для таксістів, варіанти без таксістів. Добре. Ми, ну, на Лесі Українки ми це врегулюємо, ми зараз розробляємо, теж замовили роботи по паспортизації доріг. І от в тих паспортах доріг ми будемо мати всі розмітки, ми будемо мати чітко всі знаки.
І ми це врегулюємо цього року. Тобто, але розгляньте, будь ласка, на комісії по дорожньому освітку, щоб там проаналізуйте ситуацію, які там знаки, чи їм потрібно, чи не потрібно. Там цей знак, зупинка заборонена, де ви поговорите, він практично не потрібен, тому що там є, по-перше, сплошна лінія, і там не можна зупинятися, тому що відстань від автомобіля до роздільної полоси менше 3 метрів виходить. Цей знак фактично дублює правила дорожнього руху, які і так забороняють там зупинятися. Але якщо ми зараз будемо робити паспортизацію, ми зробимо, ми змістимо центральну кольорову лінію на цій дорозі, змістимо в сторону, зробимо вужчі проїзди, і там буде місце для паркування. Декілька машин для паркування і дві полоси для руху. Ще одне, на Шевченка. Отут колись зупинялася двійка. Стоїть знак на висоті десь як вище, може, як стеляно, я так визуально. І стрілка щось 30 метрів чи як його виконати, зупинка заборонена, я не розумію. Перше, його тоді треба опустити на візуальний погляд водія. То може знак і 20 метрів на хтип поставити і казати, що стоїть знак. Це маєте на увазі вулиця Шевченка, внизу, де двійка розгорталася. Ми по цій вулиці зараз встановлюємо повністю всі нові знаки. Там порядка 70 знаків встановлюються. Ті знімаються старі, а нові встановлюються. Правила дорожнього руху, знак стоїть. Ну і цим самим ми створюємо сумбур між водіями. Він стоїть, його можна притягнути до адміністративної відповідальності через те, що стоїть знак, і він невідомо, що регулює. Його треба приводити у відповідність. Але я зараз хочу запитати. У мене ще одне прохання. Перекрестя Лисенка і вулиця Івана Франка демонтують, ну, чи має монтуватися, чи монтується. Та будка з шлагбаумом, я так розумію, ви там зараз встановили знак проїзд заборонений. Є прохання його або зараз завішати чимось, тому що проблематика полягає в чому? Виходить так, що з вулиці Шевченка проїзд перекритий, зараз, бо друга будка монтується, заїхати туди неможливо. Знизу під'їхати зараз також є неможливо, тому що ви поставили знак. З якого боку і як людям під'їжджати? Чи їхати через ринок з тої сторони заїжджати? Один єдиний заїзд. Тому прохання зараз, поки що, поки ви не відкрили рух в правильному, неправильно, ще правильно його не зациклили, той знак завішати, для того, щоб водії могли проїжджати. І так проїжджають, і більшість з них порушують сьогодні правила ПДД, тому що ну, інакшого виходу тут немає. Я вас почув, ці знаки були завішені вже зі сторони Лесі Українки, на Лисенка, з'їжджати на Лесі Українки, всі знаки завішені були кульками, темними кульками. Можливо, його зірвали, можливо, вітер зірвав, можливо, хтось вночі зірвав. Зараз приїдуться ще раз і ті всі знаки завішують тими самими. Добре, може не всі, а власне той, що ну, ті, що десь там обмежують рух і впливають на це. Зараз передаємося. Добре, і ще одне. Відрізок дороги Самбірської від Вічного Вогню до колишнього АКП. Проводились роботи по заміні рухів. Що то за проєкт був, я хочу знати, яким виділялися кошти, бо роботи виконані не найкращим чином, ті бордюри після зими один так, там де заїзд машинами до вулиці взагалі чого стоїть. Це не був проєкт. І поруйновано покриття асфальтове по тротуарах. Що стосується того проєкту і того роботи? Проєкту не було, там бордюри були зруйновані вже роками, вони посипалися і було дано доручення комітету міського господарства, ті бордюри замінені. Ті бордюри замінені, зроблено, звичайно, що не найкращим чином, але комбінація розсунуть і підрівняється все. Що стосується пошкодження тротуарів, то ті тротуари ще були пошкоджені тоді, коли встановлювалися ті бордюри, які вже посипалися. Тобто там ніякої руйнації не відбулося. Вони легесенько їх витягнули тракторцем і поставили. Підрівняємо, зробимо. Руйнація відбулася чому? Тому що вони, коли викопували ті старі бордюри, то асфальт, коли ковшом зачепити, тріскає де слабинку. Там навіть місцями 80 см від бордюра його відкоювали. І воно так зараз засипано там на якомусь. Я ще раз кажу, що у нас, допустимо, вулиця Тускавецька, яка саме вдалася 8 років назад, 6 років назад, як поставилася, асфальт був зруйнований, так і воно стояло.
Але ми хіба люди стараємося переставити і щось з тим тротуаром зробити, щоб він був належний старий. Так, може проголосувати. У вас у мене розслаблене бажання. Пішуть мені переклади. Погода помало починає ставати. Малювати. Малює, не малюйте на паспорті, гроші збережіть на пішоходи. Ми минулого року перекладали, вони знають, що минулого року нормально нанесли пішохідні переклади, і вони ще більш менші. У нас зараз тільки ми можемо пишатися пішохідними перекладами, але ще не всім. Зараз якраз домовляємося, щоб вже зараз на тим працювати. Далі, ще є ваше? Все, дуже дякую. Ви почули всі зауваження, думаю, що ми їх справимо. Найголовніше, що в даному випадку департамент реагує на всі наші зауваження. Так, оце я до всі відповідно. Добре. Шановний пане голово, шановний на ваш розгляд пропонується проект рішення про надання дозволу на розгляд міської адміністрації. Детальний план території на вулиці Вернерченка в місті Дрогобичі. Є зауваження, застереження. Ставлю на голосування. Хто за? Одного голосу. Наступне проєкт рішення про надання дозволу Сергію Васильові Івановичу на влаштування благоустрою за власні кошти. Ставлю на під'їзду до будинку, тому було запропоновано така схема, щоб за власні кошти влаштувала. Будинок вже є. Ну, ділянка є, там вже, скажімо так, там є стихійний під'їзд, а ми хотіли, щоб це вже було по правилах, щоб з виступом. Добре. Є зауваження? Ставлю на голосування. Хто за? Одним голосом. Шановний голову, шановний член телефону, на ваш розгляд вноситься проєкт рішення про внесення змін до запит номер 2 про шкоді функціональних обов'язків. В частині взаємозаміщення, якщо немає заступника з гуманітарних соціальних питань, його обов'язки буде виконувати заступник з питань діяльності Ради та інших справ. Я зауважую. Прошу, розважаю вашого заступника. Ні, я вас прошу, але мене просто під танк поставив, я вже змучився.